боротися із злочинністю, дотримуватися законності, захищати громадський спокій – таке повсякденне завдання поліцейського. Як справляються правоохоронці області із своїми завданнями, сьогодні в громадському контролі розкаже Роман Стефанишин, начальник ГУНП Закарпатській області. Мої вітання, пане Романе. Ну, Романе Ігоровичу, розпочнемо, власне, із статистики. Якою є криміногенна обстановка в області у порівнянні з минулими роками? Впродовж минулого 2016 року на території Закарпатської області, загалом порівнянні з 2015 роком, рівень злочинності знижився на 14%. Проаналізувавши оперативну обстановку в конкретних районах, можна сказати, що рівень злочинності не знизився, це на території Мукачівського району, Великобрезнянського та Воловецького. Однак варто зазначити, що у Ужгороді, Мукачеві, Виноградові та Берегові рівень злочинності суттєво знизився. Йдеться мова про зменшення кількості правопорушень практично на 40%. З приводу розкриття певної категорії злочинів, я вже неодноразово наголошував і розповідав про те, що які саме тяжкі, особливо тяжкі злочини були розкриті. Якщо брати до порівняння пограбунки, то більше 50% на території Закарпатської області таких злочинів було розкрито. В принципі, на території Закарпатської області ситуація контрольована. Доволі часто доводиться чути, що одним із найпоширеніших видів злочину в Україні є крадіжка. Як із цим тривають справи на Закарпатті? Ну і, власне, трошечки про розкриття цього виду злочину. Торік в Закарпатській області поменшало крадіжок з 4248 до 4164. З них розкрито 1019 крадіжок. До прикладу, хочу розповісти ситуацію, про яку також вже неодноразово і в засобах масової інформації йшлася мова, і по телебаченню, в прямих ефірах розповідалася ситуація, пов'язана з трьома громадянами, два з них, які мешканці Закарпатської області, один з Донецької області, які скоїли ряд квартирних крадіжок на території нашого регіону, а саме місто Ужгород та місто Мукачево. Вжитими заходами працівниками управління карного розшуку та Ужгородського міського відділу дана група була затримана. Вони підозрюються у скоєнні 16 крадіжок на території області. Станом на сьогоднішній день кримінальне провадження в лютому місяці планується направити до суду з ознаками організованої злочинної групи. В цілому на даному напрямку робота постійно триває, адже крадіжка – дійсно, ви правильно говорите, один з найпоширеніших видів скоєння злочинів на території області. Проводиться відповідна профілактика, працюють на упередження та недопущення скоєння такого виду злочину. А що стосується квартирних крадіжок, то нещодавно була затримана злочинна група. Це була група, яка затримана була минулого року. Доведено особам вину у скоєнні 16 квартирних крадіжок. Їм оголошено було про підозру у складі організованої злочинної групи. Справа буде скерована у лютому до суду. Наркоманія – це досить така значна проблема в області. Про це говорять фахівці, про це говорять прокурори. Пропоную переглянути сюжет. Я не мог знаходитися в своєму тілі навіть. Так мене з'їв наркотик. Це дуже жутко і дуже страшно. Я не мог ні лежати, ні сидіти, ні стояти, ні їсти, ні пити, ні о чому думати. То есть это непередаваемо жуткое состояние, поэтому и молодежи могу сказать, что лучше этого не знать и не пробовать. Цей чоловік-наркоман, він знає, що таке ломка, ейфорія та що таке передозування. Однак взяв себе в руки, сьогодні проходить замісну терапію. Лише тепер Валентин усвідомив, яка біда наркотик. Але таких, хто усвідомив, в області сьогодні дуже мало. У 2016 році з цим страшним діагнозом на обліку в наркодиспансері більше 250 осіб. З них 196 з Ужгорода. Однак ці цифри дуже відносні, це тільки ті, хто потрапили в поле зору медиків чи правоохоронців, розповідає головний нарколог Закарпаття. Але це цифра, яка не зовсім відповідає тій картинці, яка є на сьогоднішній день, тому що це ті особи, які зверталися до медиків або попадали в поле зору правоохоронних органів. Насправді їх є значно більше. Є просто особи, які ще до нас не попадали і які не попадали в поле зору правоохоронних органів. Якщо ми хочемо більш-менш
таку картинку мати правдиву, то це треба помножити десь на 4. Лікарі кажуть, підсідають на наркотики від підлітків до дорослих. Причини вживання різні. Однак звідки дістають цю згубну речовину? Нині колишній наркоман з 15-літнім стажем Іван розповідає, на жаль, проблеми з тим, де дістати, в Ужгороді немає. Дістати можна, повірте. Це все, ви розумієте, що це все нелегально, ну це не хліб піти купити в магазині. Є люди, які цим займаються, які на цьому піднімають гроші. Це їхній бізнес. Купити можна. І багато таких, наприклад, в Ужгороді? Я не знаю, тому що я за ці 3 роки цим не займаюся. Мені вистачає того, що я сюди прийду, в таблетку вип'ю. Воно мені не потрібно. Я відійшов від цього. В свою чергу в прокуратурі кажуть, у напрямку боротьби з поширенням наркотиків проводиться недостатня робота. Звинувачує в цьому реформу. Злочини тепер, по-моєму, 10 чи вже 12. Ну, рахуються злочини, де оголошені людям підозри, вони скеровані до суду. Да, у нас є багато кримінальних проваджень, фактових є провадження, де проводяться негласні слідчо-розшукові дії, але системної роботи практично нема. Чому? Тому що наші підрозділи БНОНу, колишні БНОНи, тепер там по-іншому називається, працюють на 3 області, і таких з центром, якщо не помиляюсь, у Львові. Такий міжрегіональний відділ, 12 чоловік, якщо я не помиляюся, з них 4 так би має працювати в нас. Ну, наскільки я знаю, ті 4 були призначені, але що саме цікаво, оперативно-розшукову діяльність вони не могли займатися, тому що нема режимно-секретної частини в них. Ну, це не просто кімната, ви прекрасно розумієте, це має бути обладнана кімната і має бути сертифікована СБУ. Має видати певний сертифікат. Для того, щоб СБУ видало сертифікат, знову ж таки, треба гроші, очевидно, їм. Я правильно розумію. Тобто, такою оперативно-розшуковою діяльністю вони займуться фактично десь січня. Нагадую, ви дивитесь програму «Громадський контроль», і сьогодні у нас у гостях Роман Стефанишин, начальник ГУНП в Закарпатській області. Пане Романе, власне, ви щойно подивилися разом з нами сюжет. Скажіть, будь ласка, як прокоментуєте слова прокурора і, власне, як триває робота з незаконним обігом наркотиків на Закарпатті? Так, дійсно, я згідний з цією позицією прокурора Закарпатської області, що не на належному рівні проводиться робота по виявленню, документуванню злочинів, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків. Ця проблематика піднімалася вже вдруге на сесії обласної ради. Буквально вчора також велася про це мова. В свою чергу я проінформував, що з 1 січня 2017 року на території Закарпатської області повернуто підрозділ по боротьбі з незаконним обігом наркотиків, який в пряме підпорядкування вже відноситься ГУНП України в Закарпатській області. На даному етапі триває підбір особового складу. Найкоротший термін цей підрозділ запрацює, і ті недоліки, які вказані, вони будуть суттєво змінені на краще. Але разом з тим я би не казав дуже, що аж так кричаща ситуація, тому що також наприкінці минулого року управління карного розшуку задокументувало групу, яка діяла на території міста Ужгород та займалася незаконним збутом наркотичних речовин. Також, якщо говорити, боротьба з наркотиками тривала на території Закарпатської області незалежно від того, чи існував департамент, чи не існував. Ці функції автоматично перейшли на працівників карного розшуку з метою документування, попередження, проведення профілактичних заходів. Так що хочу запевнити мешканців Закарпатської області, що ця ситуація буде покращена щодо боротьби та протидії даному виду злочину. І результати будуть всім доведені. Колись дуже популярний, нині заборонений, однак такий, що знову ж таки поодиноко має місце гральний бізнес. Як триває робота поліції у цьому напрямку? Так, дійсно, є така проблемна ситуація. Наприкінці 2016 року розпочалося всеукраїнське відпрацювання щодо боротьби з цим незаконним гральним бізнесом, оскільки це є негативне явище. Так, упродовж 2016 року слідчі внесли до єдиного реєстру розслідувань інформацію майже про 30 кримінальних проваджень. Станом на 14 лютого можна оголосити такі результати. В області виявлено 147 гральних закладів, з них 85
інтерактивних клубів, 60 букмекерських контор, один зал для гри в покері, один зал із ігровими апаратами. Вилучено 285 одиниць грального обладнання та грошових коштів на суму 315 тисяч. Заходи на даному етапі тривають, проводяться відповідні заходи по документуванню протиправної діяльності. Також хочу подякувати мешканцям краю за те, що вони постійно надають інформацію, що нам полегшує роботу у виявленні даного виду злочину. А от хто найчастіше скоює злочини? Чи є серед злочинців Закарпаття неповнолітні? Статистика ведеться з приводу осіб, які скоювали злочини і скоюють. Якщо брати до порівняння після вступу в законну силу закону Савченко, то певна категорія осіб, яка звільнилася з місць позбавлення волі, на протязі місяця повторно скоїли злочини і зараз перебувають у знову місцях позбавлення волі. Робота з неповнолітніми, які перебувають у групі ризику, це одне з важливіших завдань в роботі поліції. Працівниками поліції постійно проводяться збесіди з неповнолітніми, які стоять на обліку. Систематично проводиться відпрацювання. Останнє таке відпрацювання завершилося тиждень тому, і це дає свої результати. Адже кількість злочинів, скоєних неповнолітніми, за їх участю минулих рік скоротилася майже на 12%. У нас є райони, де зниження є особливо відчутним. У Тячівському районі кількість злочинів за участю неповнолітніх зменшилася в 3 рази, в місті Мукачево – 5 разів. Найбільше у 2016 році неповнолітніх злочинів було в Рахівському району, там зафіксовано рекордні 35 випадків. Ситуація також перебуває на постійному контролі, проводяться відповідні профілактичні заходи. Це виражається як у проведенні лекцій в закладах освіти, як проведення екскурсій на території Головного управління Національної поліції в Закарпатській області, щоб довести саме цій категорії осіб, що злочини скоїти – це не романтика, а це тягне за собою негативні наслідки. Розкажіть, чи налагоджена співпраця з громадянами? Власне, чи поступають звернення на адресу поліції? Якщо так, то якого вони з місту? Співпраця з громадянами дійсно у нас існує. Можу сказати, що на території Закарпатської області на даному етапі існує 81 громадське формування. Зникло 115 таких об'єднань. Можу пояснити, чому. На даному етапі залишилося 81 громадське формування, яке дійсно виконує напряму свої функції, які здійснюють відповідні патрулювання з поліцейськими на території Закарпатської області з метою проведення профілактики. Допомогу надають максимальну і не цураються того, хто не має такого бажання, а ті громадські формування раніше створювалися дуже легко. Зараз ми проводимо повний аналіз, так скажемо, ревізію, і з тими громадськими формуваннями призупиняємо певну роботу. Стосовно спілкування з громадянами, можу сказати, що на території області дільничий, в першу чергу, на якого покладена функція профілактування, постійно спілкується як із сільськими радами, як з громадянами, які на певній території проживають, з метою недопущення вчинення злочинів. Тому що бувають побутові різного виду злочини, люди інформують. Дільничий постійно знаходиться в себе на території, до нього першого надходить інформація, він, в свою чергу, приймає вже рішення по закону, щоб не допустити вчинення тяжкого, особливо тяжкого злочину, а навпаки провести профілактику і поспілкуватися з громадянами. Щодо звернень громадян, тенденція звернень громадян у порівнянні з минулими роками зросла. Це у нас є важливий показник довіри громадян. Серед усієї кількості звернень майже 10% складають скарги, за якими обов'язково проводяться службові розстеження, в результаті яких за 2016 рік було притягнуто 21 працівника поліції до дисциплінарної відповідальності. Проблеми у громадян бувають різні. Скаржаться як на дії працівників поліції, на їх думку, неправомірні. Для того проводяться службові перевірки. Є велика кількість осіб, які не згідні з прийнятим рішенням слідчим, також проводимо перевірки, з'ясовуємо. Відповідно, прокуратура, в свою чергу, також реагує на такі заяви та повідомлення. Але разом з тим, як я вже говорив, громадяни надають нам максимальну підтримку і не соромляться зателефонувати і повідомити про ту чи іншу подію, яка дійсно сталася.
Крім того, саме завдяки їм ми знаємо ті ситуації, які відбуваються, наприклад, беру от Тячівському, Рахівському районі, телефонують, бувають скаржаться, бувають дякують. 2015 рік був роком реформування для міліції, у поліцію, власне, як відбулися зміни і чи, можливо, ще щось нове чекає закарпатську поліцію? Поліція зазнала змін у двох дуже важливих напрямках. По-перше, чимало колишніх підрозділів управління закарпатської поліції стали напряму підпорядковуватись Національній поліції України. Мова йде про управління боротьби з економічною злочинністю, патрульною поліцією, кіберполіцією, поліцією охорони, управління внутрішньої безпеки. Але управління внутрішньої безпеки, в принципі, завжди підпорядковувалося напряму міністерству, а зараз Нацполіції. Повернули, як я вже говорив, повторюся, це управління по боротьбі з незаконним обігом наркотиків. Але всі ці підрозділи виконують свою роботу спільно з головним управлінням Національної поліції Закарпатської області. Ще однією важливою зміною є створення груп швидкого реагування. Якщо раніше заступали на чергування оперативно-слідчі групи, то зараз, окрім Мукачева і міста Мукачева, міста Ужгород, всюди діють групи швидкого реагування. Тільки в Мукачеві і Ужгороді залишилися оперативно-слідчі групи за рахунок того, що там діють патрульні поліції. ХШР для того і створений, щоб він реагував якнайшвидше на ті чи інші події, та заяви та повідомлення громадян, дає свої плоди. Групи швидкого реагування за рівнем розкритих кримінальних правопорушень, за якими закінчено досудове розслідування, за рік стали п'ятими серед 11 структурних підрозділів поліції. Маємо надію, що 2017 рік запам'ятається якісними змінами від запуску патрульних поліцій в районних центрах області. Чи вистачає кадрів? Ну і, власне, як потрапити у лави ГУНП? Головне управління Національної поліції з кінця 2016 року перейшло в постійний штат, оскільки ми були в тимчасовому штаті. Переголошений наказ, люди вже працюють на постійній основі. Разом з тим, з метою після проходження переатестації, є ряд вакансій в лавах Національної поліції Закарпатської області, як і на території, в принципі, всієї України. В зв'язку з цим керівництвом Нацполіції України було прийнято рішення про додатковий набір у підрозділи. Так, у нас був оголошений конкурс, про що ми інформували громадськість, про набір 20 оперативників і 100 поліцейських. З 16 січня до 8 лютого цього року тривав набір на вакантні посади в поліції. Основними вимогами до бажаючих були – це громадянство України, повна загальна середня освіта, знання законів України, вільне володіння українською мовою. Всього виявилося бажаючих 568 громадян, з яких перший етап тестування пройшли 228. Про інші конкретні цифри говорити зараз не можу, оскільки після проходження тестування, медогляду, зараз люди займаються здачею фізичної підготовки. А вже хто залишиться після фізичної підготовки, будуть проходити через відповідну комісію. От тоді я вже додатково скажу, через набір, скільки людей прийнято на роботу для подальшого проходження служби в Національній поліції Закарпатської області. Завдячуючи керівництву Міністерства Нацполіції за підтримки прем'єр-міністра України, проводилася координаційна нарада, колегія, де було визначено такий пріоритет, як підняття заробітних плат особовому складу Нацполіції. Станом на сьогоднішній день оперативний працівник отримує зарплату не менше 10 тисяч гривень. Тобто це є суттєве покращення, і надіємося, що воно так і буде надалі. Дякуємо вам за цікаву та корисну розмову. Ну що ж, наша програма добігає кінця. Нагадую, ви дивилися «Громадський контроль». З вами була Мар'яна Мартин та Роман Стефанишин. Ну, бережіть себе, не зважуйтеся на злочини і залишайтесь на телеканалі М-Студіо.